Важливі міжнародні перемовини у форматі Росія-НАТО, стягування військ країни-агресора до рубежів з Україною та переслідування опозиції. Саме ці теми стали основними у першому в новому році ефірі проєкту «Говорить Великий Львів». Це пост-шоу, де я традиційно переповім основні акценти, які розставляли у студії минулого четверга. Перемовини Росія-НАТО. Експерти певні, вони стали важливим кроком для дипломатії, адже їх провели вперше від 2019 року. І саме ці перемовини можуть стримати Росію. Знаєте, в дипломатії існує така приказка, таке прислів'я, що допоки говорять дипломати, доти можна сподіватися, що не будуть густи гармати. І в даному випадку, я думаю, що цей великий діалог, який зараз розпочався, ця величезна дискусія, до якої залучені і міжнародні організації, і лідери багатьох держав світу, вони в певній мірі стримують Московську Федерацію. Тому що допоки з нею говорять, немає такої, знаєте, абсолютно правильної для Путіна причини розпочинати відверте вторгнення. Не менш важливими є й заяви, які лунали від наших європейських партнерів вже після цих перемовин. Адже на прес-конференції після зустрічі генеральний секретар НАТО наголосив, Росія – країна-агресор, вона вже незаконно окупувала українські території і продовжує це робити. Ба більше, у НАТО вкотре заявили, двері у Північно-Атлантичний альянс відкриті і Росія впливати на цю політику не може. Ми сьогодні маємо формат вже отверезіння Європейського Союзу, країн-членів НАТО, про те, що сьогодні відбувається. Україна як контриб'ютор сьогодні безпеки для країн-членів НАТО і Європейського Союзу дуже багато вклала для того, аби, мені здається, і НАТО сьогодні збереглося і мало таку тверду позицію. Особливо останні три дні це така дипломатична війна, яка є дуже активною, за якою всі слідкують, навіть, можливо, ті, що не цікавилися і не працювали безпосередньо. Ми сьогодні маємо, скажімо, нам не треба змінювати заради там НАТО чи заради Європейського Союзу. Ми змінюємося заради того, щоб зберегти свою країну, свою державу. Ми хочемо Україна, аби все відбулося з точки зору нашої безпеки. А ви знаєте, зовсім не в СССР ми хочемо повертатися, до якого тягне нас Путін і Москва. Україна сьогодні зробила свій вибір, а це євроатлантичний вектор нашого розвитку. Для нас сьогодні ключовим і важливим є, щоб нас зрозуміли партнери. І схоже, це розуміння потрохи таки приходить, адже на перемовинах говорили не про те, що Росія має якісь розбіжності з Україною, там говорили про те, що нині ціла Європа має проблеми з країною-агресором. Зараз вже ми чуємо те, що Україна не як окрема країна, а як частина Європи, втягнута у війну, має конкретно визначеного ворога, має конкретного визначеного агресора, і окупанта, який окупував територію. Там була відповідь голови про те, що Росія таки окупувала територію і частково окупувала територію Донеччини та Луганщини. І це дуже важливий крок, і це дуже важливий стейтмент, який почув весь світ. І, до речі, відповідь ця була дана російському журналісту. Це дуже важливо. Це перше. Друге, важливо те, що Росія отримала відповідь «ні» на всі ті пропозиції, прохання, забаганки, які виклала в своєму листі. І ця відповідь чітка і зрозуміла. І ця відповідь об'єднана. Це не тільки відповідь Вашингтону, однієї країни. Це відповідь країн-членів НАТО. Для нас, як для країни, це також дуже важливо. Для Грузії, для Молдавії, для Фінляндії, для Швеції, для всіх тих країн, які ще поки не є членами НАТО, але які прагнуть і мають повне право вирішувати своє майбутнє як члени Альянсу. Втім, попри те, що Росія чує відмови на свої забаганки, нам не можна розслаблятися. Навпаки, зараз саме час для української влади посилювати обороноздатність нашої держави. Експерти запевняють, Росія обов'язково вдарить по Україні. Втім, це буде не повномасштабний наступ, адже 100 тисяч військ біля нашого кордону замало. Це будуть точкові удари для розхитування ситуації всередині нашої держави. Мій прогноз наступний. Удар Росії по Україні буде.
Він не буде таким, як ми думаємо, масштабним вторгненням 100-тисячної армії. Вони тут не протримуються, тому що їх там з кожного сарая повиганяють. А от те, що вони можуть ударити по об'єктам критичної інфраструктури, кібератаками, вони можуть енергетичну свою геополітичну зброю використати, вони можуть скористатись дестабілізацією в певних регіонах України, вони можуть дуже багато чого зробити, в них є такі можливості. І загроза нікуди не зникла. Тому для нас результат, поки дипломати дійсно говорять, гармати мовчать, треба оці гармати готувати. Тоді буде мир. А якщо будеш слабким, запросиш агресора і буде війна. Як один з чинників, який може стримати Росію – санкції. В Америці вже готують різні формати обмежень у разі повномасштабного наступу Росії. Втім, наші політики нагадують, що Росія напала на Україну вже давно, і саме під час окупації Криму були необхідні ці санкції. Ми говоримо про те, що є якийсь новий пакет санкцій, який може бути введений, якщо Росія буде вчиняти кроки стосовно окупації. А скажіть мені, будь ласка, а в нас що, зараз не є окупований Крим і частина Донецької і Луганської області? Можливо, якби вони ввели ці санкції, про які вони зараз говорять, ще тоді, коли Росія окупувала Крим, можливо тоді не було б окупації Донецької і Луганської області? Насправді, питань є дуже багато. Але з цього всього потрібно зробити, в першу чергу, головний висновок. Українці мають, на жаль, але мусять розраховувати, в першу чергу, самі на себе. Якщо ми в себе вдома не будемо наводити лад, чи то в політичній сфері, чи то в економічній сфері, чи то, в першу чергу, в військовій сфері, і буде влада розраховувати на те, що війни не буде, бо за нас США вступиться, чи Європа вступиться, чи якось так складуться геополітична карта, насправді це стратегія призведе до втрати нашої країни. Тому якраз гарантом незалежності нашої країни є українська нація, українська держава і українці. На жаль, не держава. Тим часом, поки російські танки стоять на нашому порозі, українська влада бореться з опозицією. Вже наступного тижня через підозру у державній зраді можуть заарештувати п'ятого президента Петра Порошенка. Його адвокати переконують, справа сфабрикована і вимагають, аби правоохоронці не виконували злочинні накази влади. Політичними переслідуваннями займається особисто президент і офіс президента, а правоохоронці вони не більше, ніж інструмент. Це по-перше. Цю справу в жодному разі не можна розглядати окремо від системного переслідування, яке почалося одразу після виборів. Тобто, якщо, я думаю, всі пам'ятають, в травні 2019 року славнозвісний, тепер вже підсанкційний, відповідно до акту Магнітського уряду Сполучених Штатів, такий собі Портнов, почав продукувати безкінечні заяви про злочин. З тих пір, тих заяв вже там, ми перестали їх рахувати, коли дійшли до сотні. З тих пір майже все Державне бюро розслідувань залучено, велика частина Офісу генпрокурора. Ну, щоб було зрозуміло, ми нарахували свій час, що слідчих Державного бюро розслідувань, які займаються переслідуванням Петра Порошенка, там більше 70. Тому що десятки проваджень. Прокурорських там теж за півсотні вже набралося. Тому все це цілий комплекс. І у цього комплексу, цього системного політичного переслідування періодично бувають загострення. Ось був рейтинг, коли там Петро Порошенко зрівнявся з Зеленським, і сталося чергове загострення, пов'язане ось з цією справою. З'явилася так звана підозра, про яку ніхто нікого не повідомляв, тому що я і публікував навіть в мережі, в Фейсбуку і в блозі у себе, що доказом повідомлення про підозру є листочок з підписом такого собі прокурора Бондаренка, де написано «повідомлено прочерк», «дата повідомлення прочерк», «час повідомлення», «хвилина повідомлення прочерк». Тобто, плюс до того, ми знаємо, ми змусили там з кліщами видрали в Київському апеляційному суді з одного з прокурорських працівників, що дійсно існує таємно, вони їх бояться навіть показати, тому що акт Магнітського, він же не жарт.
що існує ухвала від 24 грудня про затримання Петра Порошенка з метою приводу його до суду. Існує клопотання, яке вони теж бояться оприлюднити, про поміщення, тримання його під вартою. Все це абсолютно незаконно, тому що його ніхто не викликав. І він, звісно ж, не ухилявся від явки до суду. Бо ви ж бачили, от я, як, наскільки я дивлюся ефір з свого тут з комп'ютера, я бачив ці кадри, тут у вас вони демонструвалися. Ви ж бачили, хто там підбігав? Ці ж люди, коли ДБР когось затримує, не боячись, то у них напис ДБР на пів спини. А тут підбігали якісь невідомі люди, щось кричали. І звісно, що охорона їх не допустила. Тим більше ми потім з'ясували, що і повістки в них були спрострочені. Тобто, ще раз кажу, там до закону вся ця історія жодного стосунку немає. Це класичні політичні переслідування. Панує думка, що ці політичні переслідування вмотивовані саме втримуванням рейтингу чинного президента. Влада це все зробила як певний фарс. І це зараз виглядає як певне продовження цього фарсу. І виникає просте дуже питання. А невже в нас немає реальних ворогів, про що говорив пан Любомир? Невже в нас немає п'ятої колони? Невже, коли, наприклад, там спецслужби закордонні говорять про те, що в команді Зеленського є п'ята колона, яка відверто грає на агресора? Тобто, розумієте, справа не в Петрі Олексійовича, справа в тому, що реально ігнорується дуже багато реальних людей, які мають реальні підстави для того, щоб було переслідування, і вся увага і всі сили кидаються на одну особу. Це перший момент, який кидається в очі. Тим часом однопартійці і прихильники Порошенка закликають свідомих українців прийти і зустріти п'ятого президента з дипломатичного турне вже 17 січня. Ми разом з усіма небайдужими громадянами України, які доєднаються, незалежно від політичної сили і політичних вподобань, але маючи проукраїнську позицію, ми прийдемо зустріти Петра Порошенка, п'ятого президента України, і припильнувати, щоб не було порушень закону з боку силовиків, не було провокацій з боку уже, як нам відомо, зареєстрованих провладних каналів, які зареєструвалися в аеропорту Жуліани, вже отримали акредитацію. І також, щоб Петро Олексійович міг безперешкодно прибути на зустріч до генеральної прокурорки, я маю надію, вона не буде втікати, а так само проговорити свою справу, зокрема, якщо буде і потрібно, в тому самому печерному суді. Але я хотіла би наголосити на дуже важливому моменті стосовно цієї справи. Перший момент – це те, що арешт майна накладається тоді, коли діяльність певної особи, як вважається, нанесла велику шкоду українській державі. І, відповідно, цим майном треба компенсувати цю шкоду. Я нагадаю, що закупивши вугілля в українських підприємств, які були зареєстровані на території України, сплачували податки на території України, зарплата виплачувалася з банкоматів, з банків на території України, замість південноафриканського вугілля, яке було набагато дорожче, мало набагато нижчу зольність, тобто набагато паскудніше горіло, було зекономлено шалену кількість коштів для української держави. І була можливість закупити більше вугілля, щоб люди мали опалені будівлі. І я нагадаю, що тоді на початках війни з котлами, зі всім, в Україні не стояло перед простими громадянами питання, чи як нагріти свої домівки. Другий важливий момент, що згадав мій колега Олег Синютка, 31 раз було вказано, що в невстановленому місті, з невстановленими людьми, в невстановлений час, в невстановлений спосіб щось там нібито десь робилося, починаючи від створення Організації Об'єднаних Націй. Чим би не закінчилися ці чвари всередині України, нашій державі це точно не піде на користь, кажуть політики. А ви як гадаєте, чи зможе Зеленський посадити Порошенка за державну зраду? І хто переможе чи програє у цій боротьбі? Пишіть свої думки у коментарях. Я ж прощаюся з вами рівно на тиждень і закликаю бути активними у всіх наших соцмережах. На все добре.